Привіт-привіт всім! Вау! Ого! Я Роман Мельник. Я народився в маленькому селі на Львівщині. У мене було максимально скучне дитинство. Максимально скучне. Жив в маленькому селі, там взагалі нічого не відбувалось. Ну, взагалі нічого не відбувалось цікавого. Тому, коли навіть з сім'ї пішов батько, я не розстроївся. Ну, хоч якась подія була в селі, знаєте. І люди такі хоч щось говорили там, щось шептались, куди, що. Але в селі скучно, він тупо купив хліба і вернувся назад. Вернувся назад, і є стереотип, що якщо ти в селі живеш, то в тебе по-любому був секс на сіновалі. Ну, не знаю. Ну, не було ні разу такого, що ти йдеш з дівчиною по селі, гуляєш, а вона... Почекай. То конюшина? То твоє сіно? Ну, не було. Секс на сіновалі. Ну, по-перше, це незручно. По-друге, ти роздягаєшся, воно вже все шкрябає. Ну, по-третє, хтось вила забув дістати. Ну... Ще у мене є мама. У кого є мама? А ну? Є. Чудово. Мама живе далеко. Знаєте, це така мама, коли ти до неї приїжджаєш рідко і бачиш якийсь новий предмет, не можна про нього питати. Не можна, бо вона подумає, що це тобі зразу треба його, ну, віддати, да? Ти такий: мама, що в тебе якісь нові подушки? Подушки нові, все, подобається, все, забирай. Мама, якесь варення таке абрикосове, прикольне. Варення абрикосове, все, забирай. Тому я ніколи не питаю, що там папа. Ну, ще мені його забирають, у мене подушки і варення. По інтонації своєї дружини я можу зрозуміти, добре я зробив чи накосячив. Я зараз поясню. Це все можна пояснити за допомогою однієї фрази. Фраза звучить так: ти доїв котлети? Коли вона каже: ти доїв котлети? Це означає: Рома, зелене світло, котлети вже чуть-чуть підванюють, уже якби тиждень в холодильнику, пора, газуй. Або ця сама фраза: ти доїв котлети? Ти доїв котлети? Це означає: нафіга, там ще капуста є, якби вони тільки свіжі, ми могли і самі. Недавно мене дружина запитала, в якому місці в мене був найнезвичніший секс. Я їй сказав, що в душовій кабінці. Вона сказала: та, не цікаво, і пішла. Але вона так і не дізналася, що в душовій кабінці в епіцентрі. З консультантом. Консультант взагалі двері продавав, представляєте? Ой, а ще я працював провідником. Хтось катався в поїзді? Я 5 років пропрацював провідником плацкартного вагону. Заявляють, тупо 2 роки мені стажу не вистачило, щоб на купешки розсікати. Давай. Але плацкарт — це норм. Плацкарт — це ж по-сучасному, це як коворкінг, да? Це як open space. Це там все. Запахи, яйця, ноги, п'яний, перегар — це ж все, це гуртує людей. А купе що? Сидять жуки, закрились собі там. Ну реально, я 5 років пропрацював провідником в плацкартному вагоні. На моїх очах люди з'їли більше курячих яєць, ніж Ігор Кондратюк роздав за всі сезони караоке на Майдані. Звички провідника перейшли в моє повсякденне життя, тому в моїй сім'ї ніхто не курить. Ніхто не курить, поки не купить 2 пачки вафлів і чай. Я навіть дітей в школу піднімаю за годину. Вставайте, здаємо постіль, давай. Навіть вікно закрив, щоб не відкривалось у них. Ну, щоб нормально. А якщо не слухають якогось мужика храпячого, туди підсунув. Виховний момент. І кажуть, що всі життєстверджуючі фрази були придумані саме в плацкартному вагоні. Не місце красить людину, а людина – місце. Хто не падав, той не піднімався. Це про боковушку. 7 раз відміряй, але перепитай, де 7-й вагон. Все, що тебе не вбиває, можна купити провідника. Коли мені було 13 років, я всім розповідав, що помру в 90 під час того, як буду займатися сексом. Ну, не так. Зараз мені 34, я такий: бать би не померти під час сексу. Я був, виступав. Дякую. Роман Мельник.